Тепловізор – одна із найнеобхідніших речей на фронті, кажуть волонтери. Вночі без нього бійцям дуже погано видно, тим паче, коли прийде весна і розтане сніг. До нас звернувся колишній боєць 81-ї бригади, він Валентин, і він для своїх побратимів намагається зібрати на тепловізор. І ми знаємо, що він досить дорого вартує. І таким чином він просить і підприємців, і небайдужих громадян, і, зокрема, логістичний центр допомоги бійцям АТО, щоб зібрати цю таку велику суму на тепловізор. Майже 4 тисячі доларів коштує тепловізор, кажуть у логістичному центрі. Зараз зібрана лише мінімальна частина від усієї суми. Проте це не єдині потреби бійців, запевняють волонтери. Це грілки, якими нам допомагає злучений американсько-український допомоговий комітет. Потім одяг, який теплий, це підштаники, бушлати, берце. Ну, дещо приносять демобілізовані бійці, дещо люди, дещо в нас ще залишилося на складі. Також продукти харчування, солодощі, кава, чай, засоби гігієни, вологі серветки, вдячні бункеру ЕС, які ліплять вареники, ми також і вареники відправили. Охочі допомогти можуть телефонувати на гарячу лінію логістичного центру допомоги бійцям АТО або сконтактувати з волонтерами через соцмережі.